проскурівські смаколики на Проскурівській, адже герой випуску – ресторан, який знаходиться в серці Хмельницького – Beef & Cake. Одна з особливостей цього закладу у тому, що тут не за вас, а ви вирішуєте, м'ясо з якої частини тварини їстимете. Обличчя ресторану Beef & Cake – бренд-шеф мережі ресторанів Best Restaurant Group. Ходімо знайомитись. Привіт. Привіт. Друзі, знайомтесь, бренд-шеф Дмитро. Чим сьогодні дивуватимеш? Сьогодні ми приготуємо рібай на луковому кейку з овочною сальсою і білими грибами. Звучить складно. Впевнений, готується ще складніше, тому не заважатиму. Тим більше, у тебе є ще місце в залі. Точно. Приступим к приготовлению. Для начала нам понадобится молоко. Добавляем теперь сливочное масло. Добавляем муку и зеленый лук. Солим, перчим. Затем все перебиваем блендером. И в это тесто добавляем вяленые томаты. Нарезаем. Виявляється, кажучи, що у мене ще є місія у залі, Дмитро мав на увазі не розповісти про нього, як я зазвичай це роблю, а обрати м'ясо, з якого мені, як гостю, готуватимуть страву. Скажу чесно, не дуже розбираюся, але якщо перчик обрав цей, я обираю з перчинкою. А тепер переходимо до приготовлення стейка рібай, який вибрав наш гость. Маринуємо його в ароматному оливковому маслі з розмарином і чесноком. І переходимо до приготовлення в хоспері. Цю та набагато більше інших смачних страв ви зможете скуштувати на другому фестивалі вуличної їжі «Проскурівські смаколики» 25 лютого у парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Місто Хмельницький. Крім основної зали, нещодавно в Beef & Cake відкрилася кімната для людей, які полюбляють відпочивати затишно, але без сторонніх очей. Я здогадався, що зараз відбуватиметься. Поясню і вам. Шоу «Кітчен» вперше в Хмельницькому, коли бренд-шеф виходить до гостя і презентує страву. Рібай на цибуловому млинці – страва для двох. Тому сьогодні я вперше дегустую разом з вами. It's for the way you look at me. Oh, it's for the... Не просто страва, витвір мистецтва. Бренд-шеф – митець. Beef & Cake – не просто ресторан, а галерея смаку. Генеральний партнер проекту – хмельницькі ковбаси «Верест». «Верест» – смакуй найкраще.